Перший український конкурс джинів організували в Ужгороді 22 квітня на базі Паленчарні. Це єдиний у Закарпатті та один серед трьох Україні виробників напою на основі ялівця з додаванням 12 карпатських трав, що також взяв участь у змаганні. Дуже знакова подія в житті крафтового руху. Крафтовий рух зароджувався як дике поле, насіювався спонтанно і невідворотно, бо це мало статися. В світі це популярне, в світі це є, це дозволяє, але наша пострадянська дійсність була обмежена настільки, що ми це всі підпільно дійшли. Ми вийшли з своїх кухонь, своїх гаражів з цим. Ми дійшли до якогось рівня, що вже потребувало десь вийти в люди. Ми виходили в люди. Понад 40 взірців джинів подали заявку на участь у конкурсі. Змагалися виробники з усіх куточків України та за кордону у двох номінаціях. 14 – це індустріальні легалізовані, 26 – крафтові, що у пошуках можливості для легалізації виробництва. Добре, що є можливість про кожний напій сказати, що це мається на увазі. Тобто це не сліпа дегустація, як взагалі прийнято, а є можливість зразу знайомитись з виробником, з особливостями якимось там виробництва, таке інше. Зміни до закону про обіг спирту, в який будуть внесені невеличкі підприємства виробників цих крафтових дистилятів, так званих, напоїв з дистилятів. Тобто, щоб їм облегшити до визначеної кількості об'єму виробляємої продукції на рік, вони можуть отримувати ліцензію по спрощеній системі. Але точно так вони зможуть продавати свою продукцію, тобто легалізувати своє виробництво. Журі у складі професійних дегустаторів і аматорів обирали найкращих у своїй номінації у ході відкритої дегустації шляхом голосування. Зібрання однодумців, і в яких процесі, яких породжуються нові рецепти, обговорюються недоліки, плюси і мінуси, які получають для себе значні знання. До речі, у нас вчора проходило навчання дистиляторів, яке ми проводимо вдруге вже на базі нашого підприємства. І в навчанні прийняло учасники 15 чоловік, які прийняли навчання, захотіли отримати освоєнди кваліфікацію дистилятора на базі нашого підприємства. Ми започаткували новий вид продукції, який ми будемо виготовляти. Ми викопали в рецептах, що колись-то Ужгородський спиртозавод одну із елітних паленок, які робив із допомогою Тані Літераті, що це була тминова паленка. І от ми знайшли офіційного виробника тмину і сьогодні спільними зусиллями заклали закладку для мацерації тмину, який десь через 90-95 днів вийде новим зерцем. Переможцями серед індустріальних виробників стали італійське Портофіно, карпатський джин і естонський крафтер Спінг. Найкращих крафтовиків ще не оголосили. Варто додати, за прогнозами фахівців, виробників джину в Україні та й у світі побільшає завдяки росту популярності у ковідний період.